Вітаю, до вашої уваги вечірній випуск новин за 26 травня. Мене звуть Марія Вавренюк. Про головне на фронті та події в Волині розкажемо далі. Бойові побратими дякували, Луцьк попрощався з героєм. П'яний суддя за кермом на блокпосту на смерть збив нацгвардійця. Джип і Starlink передали нашим захисникам на Харківщину. Двоє загиблих, 30 поранених, троє з них у важкому стані та ще четверо зниклих безвісти. Серед травмованих є діти. Такі наслідки удару росіян по Дніпру. Окупанти атакували медзаклад, де знаходилась філія швидкої допомоги та лікували людей із психічними хворобами. Вогонь охопив 1000 квадратних метрів медустанови. Триповерхівка частково зруйнована. Наразі шукають трьох лікарів. За попередньою інформацією, вони не були під завалами, але на зв'язок так і не вийшли. Про масовану атаку міста Ізюм шахедами повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Спочатку повномасштабного вторгнення – це наймасованіший удар іранськими дронами. Постраждали підприємства, цивільна інфраструктура та зруйнована школа. Позаду мене зруйнована школа, наш цивільний об'єкт, жодного відношення, як ви розумієте, до військової інфраструктури цей заклад освіти не мав. Так само пошкоджені приватні будинки, ще кілька приватних та цивільних, власне кажучи, будівель по місту Ізюму. Ворогу замало було тих звірств, які він накоїв тут під час окупації, а це майже 1000 закатованих і вбитих наших цивільних людей. Він продовжує терор нашого місцевого населення. Росія не припиняє знищувати українські населені пункти. На містечко Нью-Йорк на Донеччині росіяни скинули бомбу ФАП-250. Внаслідок цього постраждала одна людина, пошкоджено 3 багатоповерхівки, ясла, амбулаторію, кінозал та спортзал. Щодня від російських обстрілів страждає Костянтинівка. З другої половини дня окупанти продовжують бити по місту артилерією. Відомо уже про 4 поранених. Під Бахмутом загинув волинянин Роман Прокопчук. Трагічна звістка прийшла у село Світязь Шацької громади. Життя захисника обірвалося 22 травня у місті Часів-Яр Бахмутського району Донеччини. Романові було всього 24 роки. Наші співчуття рідним та близьким захисника. У Луцьку попрощалися із загиблим героєм Олександром Ульяницьким. Серце 52-річного захисника перестало битися ще 7 жовтня минулого року. Він загинув поблизу села Нова Кам'янка на Херсонщині. Прощалися із воїном у кафедральному соборі Святої Трійці. Олександр славно завершив своє життя. Він звершив подвиг. Він віддав те своє, що є дуже дорогим, своє молоде життя, для того, щоб ми з вами жили. Для того, щоб Україна не була в рабстві Московії. У війську Олександр Ульяницький виконував обов'язки стрільця-санітара гірсько-штурмової роти. Гідно та мужньо боровся із загарбниками. Нині сказати дякую та віддати шану герою прийшли рідні, друзі, бойові побратими та небайдужі мешканці міста. Кожен християнин, кожен з нас покликаний віддавати своє життя. Але зазвичай ми це робимо, працюючи на користь суспільства, на славу Божу, служачи Богові і людям, але більш славно, за прикладом Господа Ісуса Христа, віддати ось так своє життя. Олександра Ульяницького поховали на міському кладовищі у селі Гаражджа. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя. Під Бахмутом загинув герой з Волині. 24 травня на бахмутському напрямку під час виконання бойового завдання загинув 32-річний житель села Чорніїв Торійської громади Тарас Троць. У зв'язку із трагічною подією у громаді оголосили триденну жалобу. Ми також висловлюємо щирі співчуття родині та побратимам загиблого захисника. Смертельна ДТП за участі очільника райсуду. Вночі у Києві суддя Олексій Тандир на Лексусі на смерть збив нацгвардійця на блокпосту. Правоохоронці чоловіка вже затримали, втім від проходження огляду водій відмовився. Свідки стверджують, що він був п'яний. Олексій Тандир – голова Макарівського районного суду. Справу розслідує ДБР. Унаслідок смертельної ДТП загинув 23-річний нацгвардієць
З Черкащини Вадим Бондаренко. 3% від зарплати на допомогу війську, автомобіль високої прохідності та систему супутникового зв'язку «Старлінк» працівники Рівненської АЕС передали воякам, які тримають оборону Харківщини. Більше у сюжеті. Я їх пізнаю по камуфляжу, по козаках. Ну і так, ну я знаю свої автомобілі. Мені хлопці навіть скидають фотографії, там зустріли, в Донецькій області, в Харківській. Працівник Рівненської АЕС Сергій разом з командою фарбує автівки для військових. На передову поїде і цей пікап. Автомайстер поспішає дати кілька професійних порад. Ну такий внедорожник, який потрібен, бо там бездоріжжя, болото, оце саме те, що нам потрібно. Автівку для військових придбали працівники Рівненської АЕС за кошти, які атомники щомісяця в межах 3% від зарплати відраховують на підтримку захисників. Буде йти іменно в танковий батальйон у підрозділ зв'язку. Тобто ми забезпечуємо зв'язком сам наш повністю батальйон і суміжні наші підрозділи, батальйони. А зв'язок – це одне із головних, тому що коли нема взаємодії, це дуже-дуже проблемно. Крім автівки, атомники на прохання військових придбали їм систему супутникового зв'язку «Старлінк». Це незалежний інтернет і це зв'язок зі штабом, з іншими коригувальниками. Тобто це дуже як-то важлива така річ, навіть просто елементарно. Хлопцям позвонити додому по інтернету, це ну, рідні розуміють, що це таке. Дуже я вам вдячний за те, що ви нам надали таку допомогу. Вдячний за те, що ви нас підтримуєте. Потиснути захиснику руку, побажати щасливої дороги прибув заступник генерального директора РАЕС персоналу Богдан Шмигельський. Колектив Рівненської АЕС з початку російської агресії допомагає українському війську виборювати перемогу. На передову вже відправили десятки автомобілів та іншу техніку. Чергово їде автомобіль, це їде вчасна доставка на позиції, це їде вчасна евакуація, це їде вчасне виконання бойових завдань. Це те, що необхідно. Робити все потрібно вчасно. Можливо, завтра цей автомобіль не потрібен буде, тому наша допомога повинна бути вчасна і вона має бути зараз. Дякую всім. Сергій з командою одягнули в камуфляж майже 140 машин. Та зупинятися на цьому атомники не збираються. Коли ще хлопці скидають фото, відео і говорять, що цей автомобіль нас сьогодні або врятував, або ну, будь-що. Це мотивація, я не знаю, двойна, тройна. Ну, кращого не може бути. В дорогу військовим смаколики, міцні чоловічі обійми. Все, бережіть себе. Не перемикайте і вже за мить побачите про таке. 28-річна лучанка, матір двох дітей, щиро розкаялась і отримала 4 роки з конфіскацією. Чоловік освітить кримінал за запасне посвідчення водія. Зручно і стильно зупинки по-новому у Ковалі. Прийшов, побив до напівсмерті і пішов. У селі Ратні в Луцького району 18-річний молодик на підпитку жорстоко побив свого односельчанина. Чоловіка госпіталізували у відділення реанімації обласної лікарні. Напередодні у постраждалого виник конфлікт із 18-річним односельцем. Ввечері, будучи на підпитку, молодик прийшов до його будинку та жорстоко побив чоловіка. Тепер агресивному хулігану світить від 5 до 8 років позбавлення волі. Лучанка, яка збувала психотропи, отримала 4 роки в'язниці. Суд визнав 28-річну жінку винною у неодноразовому незаконному придбанні, зберіганні та збуті особливо небезпечної психотропної речовини. Йдеться про наркотик PVP. Ним Лучанка торгувала з листопада 22-го до лютого цього року. Під час суду жінка зізналася у скоєному та щиро розкаялася. До того ж, вона матір двох малолітніх дітей. Суд зважив на пом'якшуючі обставини та присудив жінці 4 роки позбавлення волі з конфіскацією майна. У чоловіка виявили 2 водійських посвідчення, одне купив в інтернеті. Вчора близько 21-ї години у Ковалі патрульні побачили чоловіка, який курив у недозволеному для цього місці. Під час перевірки документів у курця помітили одразу 2 водійських посвідчення. За серійним номером одного з них було закріплене посвідчення – зовсім іншої людини. Чоловік розповів, що придбав цей документ у мережі інтернет. Тепер за таке порушення чоловіку світить кримінал.
Зупинки по новому у Ковалі. У місті на Волині взялися оновлювати зупинки громадського транспорту. Поки що в роботі більше 10 зупинок, але в планах зробити всі місця очікування транспорту сучасними та комфортними. Як наводять лад у місті залізничників, дивіться далі. У Ковалі оновлюють зупинки громадського транспорту. Головна мета – зробити їх більш зручними та сучасними для місцевих жителів. У роботу вже взяли понад 10 зупинок, які перебували у критичному стані. Більшість з них потребують нового автобусного павільйону, окремі ремонту або ж цілковитого демонтажу. Керівник Ковальської Монварти Сергій Мазуров каже, що зараз активно спілкуються з балансоутримувачами, аби ті не зволікали із ремонтом. Перша зупинка – це по вулиці Незалежності, де балансоутримувачем є фізична особа-підприємець, який після зв'язання з ним за телефонним дзвінком одразу вже всіх необхідних заходів і навів там лад на цій зупинці. На вулиці Незалежності розглядають можливість встановлення ще двох нових зупинок – швейна фабрика та костел. В процесі оновлення зупинки на вулиці Володимирській та демонтажні роботи на Брестській. Очільник Монварти певнить, їхнє завдання – стежити за станом зупинок та комунікувати з тими, хто їх утримує – чи то фізичні особи, чи то комунальні підприємства. Поки монвартівці не штрафують за порушення, а проводять профілактичну роботу. Зупинки ми перевіряємо, тому що у нас це прописано в правилах благоустрою населених пунктів. Є певні вимоги до цих зупинок, в тому числі і встановлення балансоутримувачами цих зупинок сміттєвих баків. А ще зупинки мають бути чистими, мати дах та бокові загородження, що пропускають світло. Стан зупинок у Ковалі, певний Сергій Мазуров, задовільний. Краща ситуація у центральній частині міста, ближче до околиць, справи гірші. Втім, це ненадовго. У Ковалі планують оновити якомога більше зупинок громадського транспорту. А от місцеві жителі кажуть, що зміни помітні вже. Дуже приємно. Дощ і комфорт, капає. І дощ не капає, і приємно дуже. І дітям, і дорослим, і нам старим добре. Поставили ці стовпчики, безпека, і взагалі приємно. Дуже гарно. Під стиль міста вона відповідає. І от, наприклад, коли в нас сонячна погода, люди можуть собі присісти і заховатися від сонця. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, Олег Гаврищук, 12 канал. На цьому все. Залишайтеся з нами та, як завжди, отримуйте актуальну та перевірену інформацію. Бережіть себе та підтримуйте наші Збройні Сили. Разом переможемо!